Итак, Галина, а как так получилось, что ваш брат однажды оказался под колесами машины влиятельного бизнесмена? Получилось так, що він вийшов просто на вулицю покурити. І прямо десь за 20 метрів від нашої хати їхав цей бізнесмен руденький, він його збив машиною і протягнув іще 300 метрів. Після цього, що вийшло? Почали фальсифікувати, закрили справу. Скажіть, а руденький – це хто? Руденький – це бізнесмен наш місцевий. Бізнесмен, депутат Черняхівської районної ради. Тобто влиятельний чоловік. Так. Його батько також у Житомирі, теж дуже впливова людина. Ось то місце, де случилась біда, на снігу видні сліди крові, причому тягнуться вони доволі довго. Це значить, що автомобіль протягнув жертву буквально кілька сотень метрів, як правильно сказала Галина. А от запчасті від машини, їх рідні погибшого Івана Раковича, зібрали як вещественне доказательство. Ведь ті запчасті у вас міліція взяла, так? Так, вони прийшли, ми їм їх віддали, ті запчастини, на експертизу. Зробили експертизу, вони підставили другу машину. Як це? Hyundai Santa Fe. Сказали, що це жінка його була за рулем, хоч за рулем був руденький. І свідок говорить, що машина була темного кольору джип, який все це бачив. Номера зовсім інші. Вони взяли цю машину Hyundai Santa Fe, підставили, як машину-вбивцю. Тут автомобіль? Ну, це тут, що стояв на штрафплощадці. А збили-то на якому? А збили от на цю. Так, давайте. Я волнуюсь. Помогите, не волнуйтесь, пожалуйста. Не хвилюйтеся. Джип. Что это будет? Это что, Сан Йонг или Мерседес? Да, Сан Йонг. Между прочим, цю машину він, ця машина у нього є, цей джип. Вони його просто приховали. Ага.